Доброго дня, шановні глядачі, підписники нашого каналу. Сьогодні з нами в студії Максим Москвець. Привіт, Максиме. Доброго дня. Ти до нас із гарячими новинами, так, із пропозиціями до залізничників, тому, будь ласка, тобі слово. Доброго дня, колеги. Що хочу вам, скажімо так, розповісти? Ви вже всі добре знаєте, я вчора відео викладував про те, що відбувається з залізницею і що за багатоходівочку придумали наші колеги профспілковці, ну, за підтримки адміністрації «Укрзалізниці». Вам всім відомо про те, що перше, що вони відстрочили виплати премій. Скажімо так, це кримінальна відповідальність в першу чергу бухгалтерів. Я не розумію бухгалтерію, яка пішла на це і зробила ці відстрочення і так далі. Зрозуміло, що це тривати довго не могло. Вони виплатять це обов'язково, тому що в інакшому випадку це буде відповідальність кримінальна в першу чергу тих бухгалтерів, які не нарахували вам вашу премію. Премія, до речі, це частина заробітної платні. І це кримінальна відповідальність. Це раз. І зрозуміло було, що не виплатить вони її не зможуть. Тому що хтось потім за це получить по шапці. Друге питання. Під цю всю, скажімо так, циркову постановку було організовано і організовується 8 числа акція протесту, тобто пікетування будівлі адміністративної «Укрзалізниці» паном Бубняком. Але щось пішло не так. Щось – це те, що ви, люди, залізничники, нарешті стали активними діячами і підняли такий хайп в інтернеті, що у них просто затряслися руки. І не встигли вони виложити те повідомлення, що ваші премії будуть відстрочені, вони бистренько почали писати і надавати накази про те, що все буде виплачено, тільки не кіпішуйте. А що сталося? Я нарешті побачив готовність людей до акції «Робота по інструкції», що ви нарешті зрозуміли, що кроме зупинки залізниці, їх більш нічого не бере. Пан Бубняк з адміністрації «Укрзалізниці» крутять свої там договорняки. Я бачу, що пані Гришина вже починає їм там щось підспівувати про те, що нарешті перемога профспілки. Яка перемога? Про що ви говорите, пані Гришина? Це все цирк. І тільки сліпий і дурний, абсолютно тупий, не розуміє, що відбувається в «Укрзалізниці». Це дитячий садок, це бачать всі. І всі вже давно знають, як це, скажімо так, з цим покінчити. Ми оголосили підготовку до акції «Робота по інструкції». Я знаю, нам телефонують деякі підприємства, деякі депо, що вони готові вже зупинятися. Шановні колеги, почекайте. Ми чекаємо, поки, скажімо так, созріють всі. Тому що поодиночку каші не зваримо. Ви вже бачили, ми вже знаємо, що таке. Ми робили в 2018 році, коли 10 депо проводили акцію, решта їздило, їх все влаштовувало. Ні, шановні, чекаємо, доки созріють всі. Всі, так всі. Разом показуємо «Укрзалізниці» керівникам, що ми не раби. І гратися з нашою зарплатнею не потрібно. Влаштовувати якісь показушні акції протесту – спасіба, ми вже набачились. Зараз вони опять пишуть, що Бубняк, перемога, ТДТП, буде підвищення в серпні з перерахунком за червень, за травень місяць. Шановні, а не пахне воно вам тим, що вам уже перед цим підсунули? Почекайте ще півроку, заспокойтесь, закрийте роти, все буде добре, колись там щось піднімуть. 10%. Ви смієтесь? З кого ви смієтесь? Я не розумію. Люди, що ви терпите, доки ви будете терпіти оце все? Я ще раз повторюю. Акція «Робота по інструкції». Якнайшвидше, якнайближчий термін. Готуємось.
пишіть в своїх колективах, хто готовий. Ви знаєте наші телефони, ви знаєте, як нас знайти. І ми збираємося, виступаємо єдиним фронтом, і не на 10% піднімаємо. Пункт 2.3.1 галузевої угоди за всі роки, які не були виконані цей пункт, піднімаємо. І тільки тоді акція «Робота по інструкції» припиниться. А до цього часу зараз збираємо сили, не боїмося. Ви бачите, що вас держать просто за дурнів. Просто. Я не знаю, як ви можете, скільки можна це терпіти. Вашу зарплатню вам врізали? Ви тільки вдумайтесь в цю всю махінацію, яку хотіли з вами провести. Не виплатити вам частину того, що ви заробили. Виходить класний пацан в кепці. Під прізвищем я вже дуже часто вспоминаю, аж самому противно. Ви біжите з ним там проводити акцію протесту під УЗ. І вам повертають те, що ви заробили. Клас! Вообще, мені, ну, це треба просто генієм бути стратегій. Про те, що 10. Я ще раз нагадую. Жмак пообіцяв підвищення на 10% вже в квітні місяці. З 1 квітня воно було обіцяне і воно було буже. Ну, прийшов класний пацан Юрик з класним пацаном в кепці з альтернативної профспілки. Спочатку на червень, тепер на серпень. 10%. Шановні, нам повинні 25%. А якщо посчитати ті всі місяці і роки, які не були, не виконувалась галузева, то там вже більше 100%. Тому, шановні друзі, не слухайте оці всі, оцю всю лапшу про те, що хтось там щось там вибив. Вами просто маніпулюють, вашою зарплатнею граються як хочуть, а ви це терпите. Тому готуємось до акції «Робота по інструкції». Де нас знайти і як, ви знаєте. Під цим відео також ми розмістимо ці всі наші контакти і так далі. Тому не сидимо і готуємось. І ще раз вас прошу, ті депо, які зараз телефонують і говорять, що вони будуть зупинятись. Не потрібно цього робити. Разом, не поодіночки, ні в коєму випадку, не в одиночних випадках. Тому що це буде все, ну, скажімо так, безглуздо. Якщо ми будемо по одному депо вистрілювати, вони просто вас будуть об'їжджати і на тим все закінчиться. Тому ще раз, разом і до кінця. Акція «Робота по інструкції». Готуємось. До зустрічі.